І до подій на Сході. Маємо втрати на передовій. Один військовик загинув від снайперської кулі ворога біля Авдіївки. Він зазнав травми, несумісної із життям. Ще двох бійців поранено внаслідок обстрілу з протитанкового ракетного комплексу в районі Горіхового. Це Луганщина. Хлопців своєчасно доправили до шпиталю. Стан їхній задовільний. Загалом ворог порушував спокій 27 разів. Найбільше греміло на Луганському напряму. Три десятки ворожих мін лягло поблизу Лозового, Трьохізбинки та Луганського. І міномети 120-ті, 150-ті прилітали, і РГД прилітає. Буває, снайпер працює теж там заброшено з двох етажки. Сьогодні теж пацани говорили, акуратні, то що працює снайпер. Тим часом селище Травневе досі без електрики, яку зумисно відімкнули бойовики. За даними прес-центру АТО, наразі без світла сидять 200 місцевих і через постійні обстріли ворога туди не можуть доїхати електрики та гуманітарний вантаж. Безпекова ситуація погіршилася. Тому дозвіл на виїзд і передачу гуманітарної допомоги, які довезли, та представники ремонтно-експлуатаційної служби неможливо. Військовикам все ж удалося привезти людям перші речі першої необхідності – воду, харчі та медикаменти.